Всім піздец. О, блядь, не так. Всім привіт, дорогі підписчики. Давно не знімав своїх поїздок. За знахідками, які поляки викладають на вулиці. І ось сьогодні вибрав час, вибрав день. Їдемо, подивимось, що там поляки в нас викинули. Ось така офігенна купа моніторів, комп'ютерів, там якийсь підсилювач. Ось такого всього дохуя. Цікавого фактично ніхуя. Компресор і переноска. Тут якась ще. Ось такі велосипедики. Тут ще куча різного дитячого. За велосипедики треба запитати. Ага, бля, їбучі конкуренти, бля. Бачу я вас, бачу, бля. Ось такі кубки викидають. Одна, тут друга. Різні каністри, техніка. Там бачу третя. Такого цікавого чогось надзвичайного нема. Телевізори. Йобані конкуренти, блядь. З холодильника знімає, блядь. Компресори. Тут ще одні. Щось шукають. Ось така єбуча туча телевізорів, блядь. Навіть не знаю, що з ними робити. До хрена всяких цікавих. Ось вирішив зробити такий маленький огляд своїх знахідок. Знахідок дуже багато. Ну, постараюся показати. Знайшов таке радіо. Також таке радіо. І таке. На флешку. Також такий годинник, янтар. Такий пуфік у вигляді м'яча. Гітара. Двома струнами. Тут у мене сабвуфер до машини. Також його знайшов. Правда, немає підсилювача, щоб попробувати, як він працює. Ось такі дві світломузики. Зараз. Ось. Ну, попробувати їх не годен, треба підключати. Але принаймні лампочки світять. Також був знайшов таку картину. Об'ємну. 3D. Доволі цікава. Це теж було знайдено. Ночник, амфора. Такі кубики зеркальні. То домашній кінотеатр. Panasonic. Там десь колонки є. До речі, цей диванчик також знайшов. Привіз. Новий в упаковці був. До речі, дуже багато телевізорів знаходжу. Попадаються биті, але й доволі часто попадаються такі варіанти, що працюють навіть з пультами. Цей ззаді то я ремонтував. Це Smart TV. А це звичайний. 32-ка. Блавпункт.
такі колонки Томпсони були знайдені. Навігація, до речі, працює. Також знайшов таку відеокамеру. Правда, батарея вже розрядилася. Не годен одною рукою відкрити. Ось. Не знаю, чи таке продасться. А ні, то залишу собі як антикваріат. Також знайшов такий комп'ютер. Старий. Слабенькі характеристики. Купа клавіатур, різних мишок. Колонки до нього. Ще Windows XP стоїть. Мій комп'ютер. Дивимося характеристики. Ось. 30 гігабайт жорсткого. Слабенький, але для різних ігрів простеньких підійде. Як ото, наприклад, останнє встановив стару добру Battle City. О, танкодром. Також знайшов такий сноуборд. Правда, не знаю, для чого він мені. Снігу зараз немає. Картина така на папірі, на папірусі. Ось. Тут ззаді газова плитка. Пише справно. А також знайшов такий магнітофон. Такий годинник з проектором. Бритву. Практично не вживано. Тепер я нею користуюся. Такий світильник цікавий. І стацію під iPod. Колонку. Як я вже казав, такий диванчик знайшов. Куток. Новий в упаковці був. Заглянемо, що там під тим диванчиком я назбирав. Ось. Іграшки, динаміки, телефони, утюги. Тут якесь навіть не знаю, що це таке. Такі світильники алюмінієві. Картинки. Гарні. Така якась ретро. Якась зірочка на йолку. Наушники з USB до комп'ютера. Ось таке. Там колонки до комп'ютера. Якийсь світильник роги. Колесо це до моєї машини. Запасне. Також знайшов дві таких пили форматки. Ну і там електролобзик. Пила в одній треба поміняти щітки, а друга відломана ручка. Тобто якщо ручку від цієї перечепити сюди, то одна пила в ідеальному стані буде. Електролобзик працює. Підкрутив там дріт і все гаразд. Крім того, ролики. Ще один магнітофон, м'яч. Просто не цікаво вже то все витягати. Така купа чемоданів попривозив. Ага, там насос. До басейну. Сказав мені Поляк, що він працює. Навіть не знаю, на що він мені, але взяв.